Ще в дитинстві пан Юрій зрозумів, що бджоли дуже благородні комахи, а бджолярство – надзвичайно цікаве хобі. Останні 20 років навіть займається власною міні-пасікою. Просто я їх любив ще з дитинства. Я їх був лише у землі. Я ліс одним таким мені було годи, сів іщим фуртом гориними сидів, що батько бив мене за них. І ой, кричав. Я потім на роботу пішов, попав на квартиру в Пермі до хозяйки. У неї було страшно много вуликів. Виходне я їй допомагав коло тих вуликів. Та так, що я так полюбив їх від дитинства самого. Бджоли живуть у середньому 25-30 днів. За той час встигають зібрати нектар та пилок. Якщо про користь меду знає кожен, то пилок часто недооцінюють. Де кромелі того меду ще й пальця є. І кілька в рамці тих лічинок. І кожна пальця віддільно. Жовта собі, червона собі, біла собі. То не мішати. А потім ту пальцю перемішувати з медом. Зрошують воду, перемішують з медом і то кличуть маточний хліб, матку кормлять у зимі. Останніми роками через погодні умови врожай меду значно зменшується, каже пан Юрій. Січ год не принесли ніч. Акація змерзла, липа змерзла. Що цвів сад, вони то принесли, молодіж кормлять і на тим живуть. Бджоли дуже чутливі до погодніх змін. До прикладу, перед дощем вони завжди ховаються у вулики. Дощ буде ще десь по домі гірю загриміло, вони вже чують. Вони вже втікають за той вулик. І тут так, як треба знати, що туди їм не йде, коли вони втікають у вулик. Вони вже сердиті. А ще ми ще сердять, коли їх природа обдурить. Гримить, а вони ще попрячуть, а дожурює. Вони то сердиті, що ми їх природа обдурила. Чоловік каже, утримувати пасіку задоволення не з дешевих. Проте цю справу любить вже багато років. Я купив цукор місяць на пенсію за цукор. Тепер мені треба віск, бепін, полоск, всі лікарства купити, навіть проволоку ту, що на ньому ще наклеїв утримка. Та треба мені дві пензії. Обімниця ні не купив. Лише на ні. А молоді не хочуть заробити гроші, та йду де. Тому всім тим, хто хоче зайнятися цим ремеслом, радить віддаватися цій справі повністю та любити її усім серцем.